Отже, друзі, поки що не вдалося знайти саме те, що ми шукали, але да, скільки ж тут людей славних на американській землі поховано. Ну що, брате, пішли там, де у півці? Так, завтра можемо позвонити, запитати, що карту мені можуть сфотографувати, дадуть карту повністю. Все рівно завтра буде їхати сюди. Ну завтра поїду сюди знову, так. Так, бо тут дуже велико, тут не тут важко знайти. Пота сьогодні, може завтра тут. Сонце прийшло, то вже зовсім по-другому дишиться. Це імміграція, практично. Так, тут всі. І культури, і всі діячі культури. Музиканти. І як. Тут вся еліта. Коли кажуть про еліту, ось так, де вона. Це настояща. Це національна еліта тут. Де? На американській землі. Так. Бо не знайшли. Не знайшли. Нерозуміння. Нерозуміння. Була окупірована. Як ти можеш знайти розуміння з ким? Там ні з ким було розуміння. Слухай, знайти. Як ти можеш? Швейцарію ж не окупували чогось. Швейцарію не окупували. От там знають, коли Гітлер планував можливу атаку на Швейцарію, йому сказали, вони будуть стріляти не за кожного дерева, а за кожної травинки швейцарці будуть стріляти. За кожної травинки. І він почухав репу, порахували, там вже розумні люди в вермахті працювали. Порахували, скільки вони покладуть своїх. І вирішили обійти. Не чіпати. Да. Не то, що не чіпати, вирішили обійти. Ну, взагалі вони ж не, навіть не зайшли на територію. Да. Пораховували, як то, що там вони цінили кожного солдата. Слухай, мені здається, треба перевірити. Червона армія клала мільйонами просто так. Та, слухай, цим більшовицьким тваринам. Їм що, життя людини щось варте? Ніколи не було варте. Зараз так же саме. Дуже, дуже ціниться. На ТР? А що ж ти так? Та, бо я ж... А, ти ж всіх в тапочках. Я знаю, що ми так будемо ходити. Ну, друже. Вибач. Та біж battle ready. Так, ну все, місце. Слухай, якщо ти давай, не проти, так? Я знаю, ти стань туди. Так. Да. Іди туди. Ну, ти просто знімай тоді. А ми? То пам'ятник невідомим і відомим військовим УПА. Ну, це окремий сектор кладовища. Так, він загорожений. Пішли. Почекай, я познімаю отак.
Пішли сюди, брате. Пішли, підходь. Іван Богдан Форучик УПА. Петро Байда Миколаєнко. Майор УПА. Майор УПА. Учасник першої дивізії Української національної армії. Перейма Мирослав Поручик. Поручик. Микола Галів. Галь. Провідний Галь. Член ОУН. Юрій Калина Лопатинський, Анка Прокопович, полк УПА і невідомим воякам УПА. З тої сторони теж є там. Да. Сорок другий, п'ятдесят. Все, покажи, брате, скільки їх. Та я зараз пройдуся по рядам, отак. Зробимо далі. Так, щоб не було видно повністю. Та тут дуже багато, я не думаю, що ми так всіх повністю пройдемо. Тут треба пів години. In memory of unknown soldiers of Ukrainian insurgent army. Давай, я з цієї сторони поставлю. 42-52 року. In memory of unknown soldiers of Ukrainian insurgent army. 1942-1952. Українська повстанська армія. І деякі щури думають, що її більше нема, що вона пішла в історію. Я думаю, що вони помиляються. Я думаю, що всі ці вояки, вони зараз стають з могил і йдуть закінчувати те, що не закінчено. Тому що воно не закінчено. Тому що зрадники знову влаштували. Пір під час чуми. Ну що, друже, пішли? Мавзолея ще перевіримо. Ідімо мавзолея. Може, завтра, там є вчитель. Завтра ще може ми проїдемо сюди, бо зараз магазини закриті. Ми навіть квіти не могли взяти. Зараз свято, ніде нічого не взяв. Ніде незалежності Америки. Незалежності той. Зачепив. Добре, ідімо мавзолей, ти подивимося. Тут історичні місця, тут історія. Тут є наша еліта. Історія і еліта вся. То є наша еліта. І ця еліта зараз взиває до помсти, взиває до совісті. За що вони віддали своє життя? Щоб ви сьогодні дербанили? Щоб ви сьогодні брехали? Я так не думаю. І багато людей так не думають. Тому будуть повставати люди з цих могил і будуть вас карати за ваші гріхи. Ось що буде. Якщо хтось думає, що це жарти, жартувати будемо ми на ваших могилах. Нелюди. Скільки людей віддали своє життя? Найкращих, так. Да. Щоб сьогодні з маршруток викидали ветеранів бойових дій, я так не думаю.
Я думаю, ми поставимо цьому кінець. І ми почнемо з маленького. І там, де стане 5, до них приєднаються 50. І де буде стояти 50, до них приєднається 500. А коли настане 5000, вони побіжуть. Вони всі будуть тікати. А ми їх дістанемо де завгодно. Бо не на фестивалі джазу треба їздити під час війни. На чемпіонат по футболу дивитися під час війни. А під час війни треба воювати і закінчувати війну до перемоги. Не влаштували Содом і Гомору на українській землі. Та воскобійники тут похоронені. Ну ми знайдемо його, якщо не сьогодні, то завтра. Обов'язково знайдемо. Слухайте, це, до речі, може бути десь тут, бо роки схожі. Закордонні частини УПА присягу приймати будуть тут. Та в Мюнхені. Бійці УНА будуть приймати присягу теж в Мюнхені або там, де похоронено Міфа на тому кладовищі в Львівській області. Ага. Та що тут зайця? Хто її тут чіпляє? Ми все відновимо. І славу лицарських хрестів, і славу України. А не просто вони кажуть якісь пусті слова, йдуть грішать через 5 хвилин після цього. Когось щось крадуть, віджимають. Що для них пусто? Когось ображають і зраджують. Це все закінчиться. Гетьман Скоропадський. Підтримав за то, що 100 років маємо окупацію. 100 років окупація, да. Триває, не закінчилася по сьогодні. Вся ця бедлота більшовицька. Люди повинні в черзі стояти, щоб кудись поїхати за кордон або якогось паспорта отримати. Людей до бидла опустили. Нічого. Буде нова Коліївщина. Все буде. Здригнуться вороги. А ті, хто буде думати піти їхньою стежкою, 10 разів передумають. 10 разів. Я не можу просто передати, що тут відчуваєш. Цей дух, ці тіла вільних людей, які закінчили свій шлях на американській землі. Вони шукали свободу. На жаль, вони знайшли її за океаном. Але їх дух принесе свободу в Україну. І саме з Америки, хто б там що не казав, і якого в себе націоналіста не корчив, дивиться. Ось дивиться, де герої України.
Ось вони де, на американській землі. Бо були такі же уроди, як ви, які лише кричали гасла. І більш нічого не робили. В Америку пішли їх тіла, їх душі з Америки повернуться. І ми закінчимо те, що вони почали. Ми все це закінчимо. Лицар Ордена Христа Симона Петлюри. Дух повернеться з свободної землі, за океану. І те, що сказав Великий Кобзар, що прийде Вашингтон своїм праведним законом, все це втілиться в життя. Як він сказав, так і буде. Бо він казав одну правду. Кобзар казав одну правду. Ось де еліта вся. Ось де наша еліта українська. В американській землі тіла. Закордонні частини УПА, ті, що знаходяться на американському континенті, Північна та Південна Америка, всі тут, в штаті Нью-Джерсі, будуть приймати присягу. На могилі Дмитра Донцова, яку ми ще не знайшли, але ми знайдемо, вона тут. Він знаходиться тут. Це людина, яка сказала, що ворогів священної української культури треба знищувати any means necessary. Перекладаю для невигласів. Будь-якими засобами. І так воно і буде. І ваші ці базікання про демократію, про котру ви абсолютно нічого ще не знаєте, до уваги прийматися не будуть. Про ваші слова про терор чи ще щось. Щодня сотні українців вмирають, тому що відбувається державний терор. Державний терор відбувається. Починаю від президента, закінчуючи рядовими. Да? Купа уродів без совісті і честі захопила народні всі ресурси, державні всі повноваження, що делегував їм народ. Вони захопили і розказують байки. Байки закінчаться. І все буде демократично. Ніякого терору абсолютно. Все буде рішенням трибуналу. Бо під час війни, якщо хто не знає, і хто не хоче оголошувати війну війною, це їх справи. Австралійські, новозеландські тюрми. Да. Ніяк не можуть. Все буде вирішуватися за рішенням трибуналу. Ти бачиш, де наші архієпископи? А наші ходять, мої теж батьки ходять до московського патріархату. У них свій. Да. Єпископи, у них свої всі. Да. Давно призначені. Да. А наші... Ця москальня захопила і церкву, і все. Школи, церкву, і все. Як ти хочеш, щоб люди розродилися? Ніколи. Якщо то захоплено, то люди не мають... Нормально, він не вірений, не на вухо. Нічого. Ось наша українська еліта, яка боролася. А вам не соромно?
дивитися на ці могили і знати, що 100 років окупації ще не минуло. Не соромно? Подивіться на ці потвори, на ці жирні морди у владі. Ви їх вважаєте українцями? Я їх українцями не вважаю. Я американець українського походження з узбекськими кровями. Цих тварин українцями не вважаю. Довічний узбек, так. Так як мене обрікаєш, ти мадяр. Ти мадяр? Бо в мене мадярська фамілія. Да, ти мадяр, а я узбек. Ну ми більше українці, ніж ця бедлота. Ось, дивіться. Дивіться, люди. Ось де еліта українська. Ми сюди повернемося. Ми знайдемо могилу Дмитра Донцова. Завтра, післязавтра ми приїдемо. Сьогодні вихідний, тут важко. Приїдемо з квітами і зробимо новий стрім. І пам'ятайте, дух цих людей з нами. Не треба боятися, що хтось не об'єднається. Не треба писати мені і боятися, що треба ж якось знаходити компромісу. Ось хто з нами. Ось, оці люди, вони з нами. Де було 5, там буде 50. Де 50, там 500. І там буде 5000. І 5000 змінять історію України. Слава нації!